Знаєте, ті кошти, які були виділені, зараз можу помилитися, 8-9 рік уже якось дуже давно, не були ефективно і якісно використані. На жаль, всі ці там трансформації і перетрубації, які відбувалися в тому ж таки міністерстві колишньому доходів і зборів, трансформації потім ДФС і так далі, не дало нічого, не дало, на жаль, можливості того, що там до 14-15 року, поки мали бути закінчені, потім ми просили продовження цих проєктів, та, і воно, на жаль, не призвело до того, до результату, який ми очікували, і ми змушені були закрити проєкти, які співфінансувалися Європейським Союзом, тому не було закінчено це будівництво. Я сподіваюся, що і відповідальні структури зроблять свої висновки з цього, і відповідно будуть себе вже зовсім інакше поводити, як держава буде готова виділити на це додаткові кошти. Тому що, на жаль, це потребує коштів, і тут ефективно європейською допомогою окремі служби наші не зуміли скористатися протягом багатьох років.